Вот то, что происходит в парламенте сегодня, происходило, это как можно считать? Это уже все, можно поставить крест на любой конструктивной работе парламента, действительно, до выборов 25 октября, как сказал Юрий Луценко. Или все-таки это просто был такой день неудачный, митинговый, агитационный? Те, що ми бачимо в парламенті, це великий театр. Можна замовляти квитки, сідати перед телевізором і дивитися захопливо, як відбуваються там події, тому що насправді в парламенті, де має відбуватися законотворча діяльність, відбуваються великі ігри за сфери впливу, за інформаційні джерело, за те, щоб ту чи іншу партію переважно висвітлювали методом якихось гучних заяв, засоби масової інформації, тому що зараз іде величезна боротьба за сфери впливу. І вибори – це просто ідеальний інструмент для того, щоб цю боротьбу певним чином проходити, долати і направляти на власну користь. Тому фактично те, що ми бачимо в парламенті, цілком прогнозовано, цілком передбачувано. І єдине питання, що насправді стосовно розпуску парламенту, так, така ймовірність безумовно є, і для цього знайдеться достатньо юридичних причин, завдяки яким можна буде втілити законний механізм розпуску цього парламенту. Але інстинкт самозбереження, на мою думку, все-таки спрацює. Тому що все-таки пройшло лише рік, по суті, каденції нинішнього парламенту. І ми можемо говорити, якщо взяти провідні партії в парламенті, які представлені, їхній рівень антирейтингу зараз, напевно, у когось дорівнює, у когось перебільшує. Ведучі партії парламенту, це перечисліть, будь ласка. Тобто майже всі ті партії, які зараз представляють коаліційну більшість, це блок Петра Порошенка, Народний фронт, блок Юлії Тимошенко, радикальна партія і Самопоміч. Тобто їх антирейтинг дуже високий в обществі? Можливо, деякі виключення ми можемо зробити, наприклад, такі як Самопоміч. Вони дистанційно, напевно, тобто є два варіанти. Чому? Але один з цих варіантів, це граючи якусь дуже далекоглядну гру, дистанціювалися від активної участі у виконавчій владі. І, в принципі, лише особистість там випадків, які ми там пам'ятаємо з смс-ками чи чимось подібним, вони там не були заплямовані. Яку гру вони грають, ми ще побачимо. Тобто ще не ясно, поки проявиться в ближайшее время, яку ігру по-настоящему вони затеяли. Всі решта партії, Юлія Тимошенко так і не змогла набрати якийсь потенціал в сенсі падіння рейтингів пропрезидентських сил, тобто Народного фронту, блока Петра Порошенка, тому що там з'явилося величезне електоральне поле, на яке претендують, в принципі, партії. Ми сьогодні їх побачили. І коментар Юрія Луценка стосується якраз цього, що в намаганні взяти якийсь свій сегмент в електоральному полі, який звільняється за рахунок зменшення підтримки Народного фронту, блока Петра Порошенка, намагаються діяти Юлія Володимирівна і Ляшко.